Робота поліції, пожежних і медиків. Завжди так чи інакше говоримо про неї в огляді надзвичайних подій. Сьогодні винятків не буде, тому перша історія про роботу правоохоронців. Днями до поліції надійшов виклик. Хтось обікрав квартиру. Винесли все, що можна. В ході проведення слідчо-розшукових заходів була встановлена група осіб в кількості 3 чоловік. Віком від 20 до 30 років, які є мешканцями міста Кам'янське. З'ясували, що трійця молодиків вирішила наживитись. Для цього обрали квартиру, в якій були впевнені, що нікого немає. Відімкнули двері, зламавши замок, і спокійно зайшли всередину. Працювали за налагодженою схемою. Двоє крадуть, третій – на шухері. Я стояв, наблюдав, вони вдвоєм заходили, грузили цінні речі, там, техніку. Все виносили. А виносили таки дійсно все. Зазвичай крадії цуплять золото, прикраси, дороговартісну техніку. Але ці зловмисники, окрім стандартного набору для кражі, згребли собі в клумаки ще й ікону, цукерки та вино. Так би мовити, навіщо церемонитись, якщо грести, то вже лопатою. Утім, недовго тішились та ласували вкраденими смаколиками. Дана група осіб була затримана. Викрадені речі вилучені. Проти чоловіків розпочали кримінальне провадження, але ще правоохоронці перевіряють, чи не причетна ця трійця і до інших подібних злочинів. На черзі й друга історія із Києва. Неспокійно було на одній зі столичних трас. Там сталася смертельна аварія. Вулиця Ревуцького. Саме там ввечері мотоцикліст збив пішохода. Водій двоколісного, як кажуть свідки, не зміг швидко зреагувати, адже просто не очікував, що посеред траси із 6 смугами буде людина. Мій колега, який побував на місці ДТП, розповість більше. Мужчина предварительно пожилого возраста пытался перейти улицу Ревуцкого в неположенном месте. Это 6 оживленных автополос. Первую часть дороги он сумел перейти, а на второй, к сожалению, его не смог объехать байкер. Удар був настільки сильним, що пішохід загинув одразу на місці. Медики лише констатували його смерть. Водія двоколісного довелось забрати до лікарні для термінової операції, адже він отримав тяжкі травми. Нічого б такого не сталося, якби пішохід скористався пішохідним мостом, який був на секундочку, буквально за 150 метрів від місця ДТП. У поліції розпочали кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Але всі обставини автопригоди правоохоронці ще з'ясовують. Чого тільки не випадає на долю поліцейських. Для прикладу, в останній історії мого огляду правоохоронці рятували чоловіка, який хотів вийти із квартири через балкон. У Сумах на вулиці Миру місцеві помітили, як із 5-го поверху багатоповерхівки звисає чоловік. Поліцейські одразу виїхали на місце. Ми відразу піднялися до квартири, де нам двері відчинила жінка з явними ознаками сильного алкогольного сп'яніння. Ба більше, вона ні слухом, ні духом, що у її квартирі чоловік ледь тримається за раму вікна балкону. Як же рятували його? Давайте подивимось. Держись. Макс, витягуй його якось. Макс, дай його. Давай, я за штани держу. Давай за ногу, затягуй. Затягуй його. Сядь на диван. Як ви там казали? Я не хочу здесь жить. Що, власне, відбулось? Чи то чоловік щось не поділив зі своєю співмешканкою, чи що? Словом, його зачинили у кімнаті, тож він вирішив втекти з квартири іншим шляхом – через балкон. От тільки не розрахував, що 5-й поверх – це досить високо для втечі. Поліцейські кажуть, що чоловік нібито був теж під градусом. Як бачите, в житті трапляється всяке. Я щиро вірю, що винуватців злочинів справедливо покарають, а ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей. І головне – бережіть себе.